Ні, ну ви мені, риторичні питання задавали, то я задаю вам, бо ви також були присутні. Ні, я вам скажу далі. Дякую, Василь Васильович. Тож, говорю далі. Отже, товариство, сьогодні пропонується розглянути питання про ліквідацію даної структури. Очевидно. Але, звичайно, має бути передбачений процес ліквідації. Так. І саме тому це питання буде довивчене на комісії, відповідно профільні, бюджетні, гуманітарні, і відпрацьовано питання по ліквідації даної структури. В даному випадку неприйняття програми не означає якісь якби подальші складні кроки. Тоді я вам задаю зустрічне питання. Неприйняття програми дасть можливість здійснювати зараз фінансування цього об'єкту чи ні? Хай казначейство і фінансове управління скаже про це. Ви вивчали це питання? Відсутність програми дає можливість це робити чи ні? Так от я вам відповім, Василь Костянтинович. Скажіть мені, будь ласка, сьогодні... І хто буде в судовому порядку відповідати за дії, які будуть зараз прийняті? Василь Костянтинович, не треба нас літати судовим порядком. За два... Я просто питаю вас як голову комісії. Так от я вам відповідаю. Сьогодні у нас 26 січня 2016 року. Скажіть мені, будь ласка, хто протягом 26 днів, які вже минули в 16-му році, фінансував дротове радіо на сьогодні? Мені здається, що ніхто в зв'язку з неприйняттям бюджету. Тому мені здається, на мою особисту персональну думку, що дані питання можуть бути вирішені в цивілізованому порядку з залученням профільних комісій в даному питанні. Дякую. Значить, а тепер я скажу те саме. Шановний голова комісії, шановні депутати, юристи, економісти і бухгалтери, приймаючи будь-яке рішення, ми повинні думати про наслідки. Не просто шашки махнути, а думати про юридичну сторону питання, про фінансову сторону питання. Я заетично не говорю. Тому я, наприклад, сьогодні як посадова особа, як міський голова, не бачив тих документів, які дають підстави сьогодні говорити про те, що, тому що і навіть дуже поважний голова комісії не дав відповідь на мої запитання. Він сказав, що буде вивчати. А була можливість вивчити, якщо ви таке, скільки було часу? Що часу не було? Була можливість вивчити і вийти зараз на сцену, до мікрофону і сказати, я як голова комісії бачу таким чином, приймаємо рішення, відповідно діємо крок 1, 2, 3 і так далі. Чому це не зроблено? Тому, шановні колеги, в принципі, питання вирішено. Значить, є пропозиції, так? Але я просто кажу, шановні колеги, приймаючи таке рішення, не приймаючи програму, давайте ми подумаємо, що буде далі. Значить, тому, ні, я просто вам кажу, що буде далі? По великому рахунку, ніхто не говорить, коли я зустрічався з вами навіть після того, я сказав, приймаєте рішення про ліквідацію, нема питань. Дотримайтеся процедури юридичної і повної законності в цьому питанні. Значить, сьогодні у нас закінчується січень місяць. Задаю питання. Для того, щоб звільняти працівників, скільки потрібно часу, щоб їх попередити? Про ліквідацію і так далі. Хто займався хоч раз в житті цією проблематикою, він знає, що це таке? Шановні юристи, бухгалтери і економісти, подумайте. Тому я просто говорю вам, ще раз акцентую вас, я зобов'язаний, як посадова особа, вам, шановні депутати і голови комісії, акцентувати на цьому увагу. Як ви будете приймати рішення, то ваша справа. Справа кожного депутата, ви маєте на це право. Але я просто, коли приймаємо рішення, говорю про те, що завжди вивчаємо рішення, викладаємо на папері, підписуємо, хто ініціатор цього рішення, хто буде в кінці кінців нести, кажуть, як дуже часто тут звучало, ми підписуємо. Підписує міський голова рішення. А комісія
складає протокол про засідання і говорить про те, через то, підписуючи будь-яке рішення і піднімаючи будь-яке рішення, ми повинні подумати про, що ми будемо далі робити. Я, наприклад, сьогодні як посадова особа не бачу, що голова комісії готовий до такого, буде вивчати. Так от в мене пропозиція, я вас просто застерігаю. В мене є пропозиція. Значить, прийняти програму, доручити сьогодні профільній комісії, значить, шановному голові комісії вивчити це питання, викласти його в письмовій формі і вже на слідуючій сесії, яка буде вже в лютому місяці, нам прийдеться провести, аргументовано довести, чого саме так поступаємо і які дії будуть здійснюватися. І в який період. Я просив би підтримати таку пропозицію. Тому була пропозиція слідуюча, ліквідувати вже зараз. Одна пропозиція. Не було, а яка була пропозиція? Не підтримуючи програму, ми фактично закриваємо фінансування через призначейство. Ні, жодне. Без програми жодне фінансування не буде. А, Костянтин, скажи, будь ласка. Будь ласка. Моментів не розумію. Тому що якщо казати про те, що ми ще щось закриваємо чи не приймаємо, то ми ще голосувати. Може, у нас багато чи розумію. Ні, ну я ж повинен нести ясно. От, а якщо ви так кажете, то ми розуміємо, кожен депутат, що якщо депутати прийняли рішення, у вас є цілий виконавчий комітет, який може запропонувати депутатам, як це по закону зробити. Ой, ні, оце вже ні. Цілий виконавчий комітет повинен виконувати рішення сесії. Не виконавчий комітет, а це виконком. Ні, ну виконком це якраз виконавчий комітет. Є працівники виконавчого комітету, це різні речі. Я просив би послухати начальника фінансового управління. Пацата, будь ласка, хай скаже пацата процедуру. Ні, ну будь ласка, ми вам дамо слово. Але Косин, будь ласка. Ми їх попередили за два місяці, що ми її скручуємо? Ні. Тут треба рішення сесії, щоб попередити учителів. Будь ласка. Не вистачить одного дня.
Чи двом? Двох днів. Якщо не хватить, то потім після кварталу проголосуємо. Значить, тоді ставимо питання таке. Перше, хто сформулює перше рішення про ліквідацію чи про незатвердження програми? Є така пропозиція? Чи вона знімається? Голова комісії знімає свою пропозицію? Редакційна комісія. Ще раз питаю, я вас як голови комісії, ви запропонували не затвердити програму. Ви знімаєте свою пропозицію чи ні? Я пропоную підтримати пропозицію Лужанського. Тобто ви знімаєте свою пропозицію? Знімаючи свою пропозицію, ви пропонуєте на перший квадрат підтримати пропозицію Лужанського. Чітко сформульована пропозиція. Ставимо на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Лічильна комісія працює. Голосування персональне. Два. Хто проти? Проти. Лічильна комісія працює. Нема проти. Хто утримався? Лічильна комісія, прошу зафіксувати. Так. Утримались. Значить, рішення прийнято, більшість голосів. Продовжуємо нашу роботу. Виходячи з цього питання, я хотів би слідувати. Так, будь ласка. Згідно нашого регламенту, у нас є така норма. Якщо питання касається когось з депутатів, то цей депутат повинен стати сказати про конфлікт інтересів. Про конфлікт інтересів. Сьогодні пан Березовенко, голова фракції «Блок Порошенка», являється мужем пані Лілії Березовенко. Тому, коли він голосує, він повинен, згідно нашого робочого документу, стати і сказати, що у нього є конфлікт інтересів. Тому що він голосує за свою супругу і за благополуччя своєї сім'ї. Будь ласка, депутат Березовенко. Мова йде не лише про мою дружину, а про працівників усього комунального підприємства, про долю комунального підприємства. Це одне питання. І друге, я утримався. Я не голосував ні за, ні проти. Якщо мова йде про посередині. Так, шановні депутати, я думаю, що... Мені дуже... Будь ласка, будь ласка. Валерій Анатолійович, ваші діти, ваш син входить до школи. Скажіть, будь ласка, чому ви, коли голосували питання про бюджет, не встали і не сказали, що є конфлікт інтересів, тому що ваша дитина ходить до школи, на фінансування якої виділено бюджет? Шановні, оце хорошо, декларації. Шановні депутати міської ради, в мене є пропозиція. Що всі декларації всіх депутатів оприлюднити на всі без виключення, хто скільки заробив і хто за що живе. Це дуже правильно. І ще одне питання. Я просив би депутатів міської ради не виясняти свої, скажімо, взаємовідносини в залі. Якщо у вас є бачення, що є конфлікт інтересів, звернення в правоохоронні органи і нема питань. Я скажу так, це дуже добре, що ви підняли цю тему. Цю тему ми будемо піднімати постійно, як тільки будуть виникати бажання комусь пропихнути щось особисте. Я особисто ці речі буду присікати на корню. Я вам скажу так, якщо тільки появиться невеличке бажання це робити будь-кого, з будь-якої фракції. Тому це дуже правильно. Але давайте так, не в залі, не для популізму, а зразу в правоохоронний орган. І це буде по суті. Є конфлікт інтересів, пишіть на нього. Шановні друзі, нас хоч в восьмому питанні, в принципі, ми затверджували на перший квартал, так? Більшістю голосів. Продовжуємо нашу роботу? Продовжуємо. Дякую. Подальше депутати. Коли буде рішення? Ну,
скажем, дивіться, от сидить депутат, голова комісії з подальшою ліквідацією. Такої голосування не було. І якщо ви розумієте, ми зараз вже будемо кожний по-своєму про це говорити. Ми голосували за те, щоб підтримати реалізацію програми на перший квартал і точка. Все. А от коли будуть аргументи, тоді будемо говорити за ліквідацію, за попередження, за скорочення і так далі. Так чи ні? Я правильно сказав? Тому давайте не спотворювати результати голосування в сесійному залі. Тим паче, що у нас вже, ви бачите, що стоять камери в залі повністю, і всі виступи фіксуються. От зал повністю з будь-якої сторони покритий фіксажом. Тобто, по великому рахунку, через певний час можна подивитися, що говорив, хто говорив і так далі. Ми врахували ті зауваження, які були. Сьоме питання. Дев'яте питання, я вибачаю. Про затвердження міської програми соціального захисту окремих категорій громадян 16-2020 років. По дев'ятому питанні були зауваження? Є пропозиція управління праці та соціального захисту. Будь ласка, озвучте її. Є представник? Чи нема? Я просив начальника вийти на трибуну і озвучити ці пропозиції. Начальника управління соціального захисту. Восьма це була дежурна. Довго обговорення. Прошу уваги, ближче до мікрофону. На ваш розгляд надається програма соціального захисту окремих категорій громадян на 2016-2020 роки, яка стосується в першу чергу учасників антитерористичної операції. Я прошу ближче до мікрофона, ніхто нічого не чує. Учасників антитерористичної операції та наших переселенців, люди, які покинули територію в зв'язку з проведенням АТО. Розроблена програма, відповідні передбачені заходи, в тому числі надання матеріальної допомоги і так далі. Прошу озвучити зміни до проекту рішення. Доповнити пункт фінансова підтримка громадських організацій інвалідів. Після пункту Центр соціальної реабілітації дітей інвалідів додати підпункт фінансова підтримка міських організацій інвалідів і ветеранів та інших установ та закладів спілки учасників бойових дій АТО Бердичева та Бердичівського району. Доповнити пункт надання додаткових пільг з міського бюджету після пункту 59% знижки на житлово. Так, у мене давайте питання. Перший була озвучена перша поправка. Я згідно регламенту цю поправку повинен поставити на голосування. Чи підтримується вона? Ні. Якщо є запитання, будь ласка, запитання депутату міської ради. Будь ласка. Будь ласка, запитання до керівника управління соціального захисту. Є запитання? Ми вибачаємо, ми нічого не почули. Ставте до цього мікрофон. Або спустіться вниз. Як поправку, директор? Прошу вибачити. Доповнити пункт фінансова підтримка міських організацій інвалідів і ветеранів та інших установ та закладів. Після підпункту Центр соціальної реабілітації дітей і інвалідів додати підпункт спілка учасників бойових дій АТО Бердичева та Бердичівського району. Це стосується фінансової підтримки спілки учасників бойових дій АТО та Бердичівського району. Якщо ми його приймаємо, ми можемо фінансувати, давати їм фінансову підтримку цій саме цій організації. Це громадська організація? Так. Будь ласка, запитання. Ні, давайте, шановні депутати, якщо з місця, то буде викрикувати. Значить, піднімає руку і говорить. Будь ласка. У нас в Бердичеві дуже велика кількість учасників АТО. Ми всі це знаємо, так чи ні? Міська рада кожної сесії здійснює надання фінансової підтримки учасникам АТО. І на цій сесії також є в порядку денному включно надання цієї допомоги. Стосовно того міста, що спілка учасників бойових дій АТО Бердичева та Бердичівського району. Скільки в нас спілок ще учасників АТО є в місті Бердичеві? Чому тільки одна спілка включена? І ми на це наполягали на
пропозиція, значить, повинні всі бути запрошені представники цих спілок. На даний час на нашу профільну комісію, бюджетну комісію, яка затверджувала дане питання, не прийшли ні представники, ні хто інший. Далі, Василь Петрович, я ще не закінчив. Хочу зазначити, що прийшло лист від спілки учасників АТО Бердичка та Бердичка району 2016 рік. Заходи. Зачитую. Забезпечення матеріально-технічної бази спілки – 5500 гривень. Надання матеріальної допомоги сім'ям загиблих поранених учасників бойових дій і АТО – 17 тисяч гривень. Хіба міська рада і громада міста не надає допомогу кожної сесії? Кожна сесія виділяє допомогу. Яка спілка може надавати допомогу? Далі, зачитую. Відзначення та нагородження учасників бойових дій АТО нагрудними знаками, медалями, пам'ятними подарунками. У нас громадська організація, спілка, вона є військоматом чи є Міністерством оборони, яке видає ці нагрудні знаки. Далі. Проведення організаційних заходів, пам'ятання пам'ятних загиблих, проведення днів пам'яті, відзначення легних дат з державних свят – 5500. І заробітна плата, розрахунок на одну штатну одиницю, тобто на керівника даної організації – 16 800 гривень. Нам недоцільно використання наших бюджетних коштів на заробітні плати. На заходи ми підтримуємо і ми будемо підтримувати, бо це потрібно для міста, для громади. Але на заробітні плати бюджетні кошти фінансувати для того, щоб когось утримати на роботі. Це на нас є неможливе для нас в даний час. Так як у нас немає, щоб оплатити заробітні плати в садочках і в школах, і медикам, які працюють на роботу. Тобто, по дану пропозицію, бюджетна комісія поставила на цьому, як сказати, що ми це не прийняли. Стосовно двох громадських організацій. Це Червоний Хрест і спілка учасників бойових дій АТО Бердичка. Так, Славе Іванович, у нас справа в тому, що є пропозиція, ми її винесли на сесію. Так, ну тільки... Ваша позиція є ясна, так? Ви задали питання. Дивіться, давайте ми, бо ми так зразу забудемо, що ви почали. Ви почали з того. Задаєте начальнику управління соціального захисту. Чому? Чому тільки одна організація? Якщо начальник зможе відповісти, відповість. Якщо ні, будемо далі говорити, хто зможе відповісти. Будь ласка. А потім, ні, ну ми ж не можемо все зразу. Ну, ви розумієте, от сьогодні сидять з вами люди, так? Ви задали одне питання, зразу відповідь. Інше питання, інша відповідь. Хочу зауважити те, що на бюджетній комісії ми запросили, щоб попередили всіх наших спілки міста Бердичева, щоб вони прийшли і подали свої пропозиції. На даний час немає ніяких пропозицій до нас на комісії більше. Станіслав, от дивіться, от ми зараз, якщо взяти, от я, як міський голова, ви перше задали питання, чому тільки одна? Друге, ви дали оцінку програмі чи там. Ну, напрямки, куди кошти використовувати. І третє питання. Чому не запросили всі спілки для того, щоб вони написали звернення, так? Так я зрозумів. Правильно я зрозумів чи ні? Правильно. Тому давайте так. Ви готові відповісти? Ну, зараз ми там надамо вам теж. Ви готові на ці питання відповісти чи ні? Чи те саме? Будь ласка. Чому саме це? Звернулися, як люба громадська організація має право на звернення. Звернулися спілки бойових учасників дій Бердичева та Бердичкова АТО включити їх в цю систему фінансування. Ми підготували